Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас! На телеканалі ТВ4 «Тернопільська погода». У народному календарі 18 лютого – день Агафії Скотарки. Мучениця вважалась покровителькою домашньої худоби, тому про погоду цього дня розкажуть домашні тварини. Наприклад, якщо свиня носить сіно в барліг, це означає, що скоро будуть морози. А якою буде погода 18 лютого – дивіться далі. По області хмарна погода з проясненням, без істотних опадів, вітер 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду, температура повітря вночі 1-6 градусів тепла, в день 6-11 тепла. Хмарна погода з проясненням, без істотних опадів, вітер від 7 до 12 метрів за секунду, пориви від 15-20 метрів за секунду, температура повітря вночі від 2 до 4 градусів тепла, в день від 7 до 9 тепла. Вісімнадцятого лютого 1913 року Педро Ласкоран встановив рекорд, побувши на посаді президента Мексики одну годину. Він призначив наставника і пішов у відставку. Я ж бажаю вам гарного дня та хорошого настрою. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика «Ковальства», Миколинецька, 31.